Це відбувається в кожній українській хаті, в кожному дворі, в кожному місті. Просто зараз, цієї хвилини, люди бідкаються. Люди бідкаються. На рівні району пробували вирішити? В районі адміністрації розводять руками. Як це люди сприйняли? Люди бідкаються. Може, місцева влада якось допоможе? Місцева влада розводить руками. А що каже влада міста? Міська влада лише розводить руками. А люди що? Люди бідкаються. На область виходили? Влада області розводить руками. Ну, а люди? Люди бідкаються. Та що ж таке, кляті чиновники? Чиновники ж на скарги лише розводять руками. Так а люди що? Люди бідкаються. А до лікарів зверталися? У Міністерстві охорони здоров'я розводять руками. А до поліції? Правоохоронці розводять руками. А люди? Як же люди? Бідкаються люди. До того ж, кажуть, їм нічим дихати, а на шкірі висипи. Господи, висипи! Владо, почуй людей! Влада розводить руками. Ну добре, хай молоді завжди на все плювати. А от, наприклад, літні люди. Літні люди бідкаються. Це була головна українська новина останніх 20 років. Люди бідкаються, а влада розводить руками. Влада бідкається. Утім, усі розводять руками. Ну або навпаки. Thank you.